Вітаю на Радіочас Новин. У студії працює Анна Іщенко. Сьогодні у Черкаському обласному краєзнавчому музеї з нагоди Дня Тетяни відбудеться бал за участі черкаської письменниці Тетяни Брукс. Під час заходу виступатимуть черкаські танцювальні колективи, заплановані майстер-класи та розіграші призів для тих, хто прийде на захід у фраках та бальних сукнях. 30 осіб потребує пересадки кісткового мозку на Черкащині, повідомила кореспондентам Суспільного завідувачка обласним гематологічним центром Олена Лук'янець. Відповідно до закону про трансплантацію, який діє з початку цього року, цю операцію могли б зробити у Черкасах, але не роблять. Чому, з'ясовувала Тетяна Рева. Про свою хворобу Володимир Ставянко дізнався 2 роки тому. У нього виявили гостру лейкемію. Щоб удужати хлопцеві, потрібна пересадка кісткового мозку. Нині таку операцію Володимиру можуть зробити за кордоном. Бо в нас не роблять трансплантації від нерідного донора. І від рідного теж не роблять, тільки в нас роблять від самого себе. Виходить, я роблю в Турції і туди літаю. На консультації, здаю аналізи. Сума трансплантації – 130 тисяч доларів. Пересадку кісткового мозку потребує і Анатолій Штанько. Торік йому діагностували лімфому. Нині трансплантацію кісткового мозку потрібно Анатолію можуть зробити в Україні. Звичайно, просто, як сказати, на стройці робив. Почало потвердження сильно велике, хоч і літо почало сильно. А потім з'явилися лімфоузли. Потрібні гроші для того, щоб я одужав, бо мені треба пересадку робити. Ну, мою пересадку, кажуть, що можуть зробити і в Києві, наче в нас це саме. Але ж хто я знаю. І на те треба гроші, щоб за границю ще дорожче. Зі слів завідувачки обласним лікувально-діагностичним гематологічним центром Черкаського обласного онкодиспансеру Олени Лук'янець, пацієнтів, як Володимир та Анатолій, які потребують пересадки кісткового мозку, нині у відділенні 30. Ну, більше 25 осіб, які потребують аутологічної трансплантації, тобто фактично 2 особи на місяць. Якщо до цього доточити пацієнтів з солідними пухлинами, пацієнтів з дитинства, у яких аутологічна трансплантація включена в протокол лікування при деяких онкологічних захворюваннях, то ми вийдемо на 30 осіб на рік. Олена Лук'янець додає, аби врятувати життя хворим пацієнтам в Україні, необхідно збільшити кількість центрів трансплантації. В Україні виконується лише аутологічна трансплантація, тобто коли сам пацієнт є для себе донором. І робиться тільки в одному закладі, зараз почав робити ще інститут раку, а таких закладів має бути в Україні щонайменше 10. Через те, що у нас нема трансплантації, люди чекають черзі на отримання коштів, щоб поїхати за кордон. Зі слів директора департаменту охорони здоров'я Черкас Олега Стадника, кількість пацієнтів, які потребують пересадки органів, щороку зростає. Введення в дію закону про трансплантацію органів та інших анатомічних матеріалів людини дозволить створити в Україні трансплантаційні бази у медичних закладах. В Україні по статистиці виконується не більше 100 пересадок органів, таких як, наприклад, нирки, таких як, наприклад, кістковий мозок і інших. Створення певних баз, де будуть здійснювати ці трансплантологічні операції. Наразі таких баз в Україні визначено 4. Олег Стадник каже, стати донором у разі своєї смерті може кожна повнолітня дієздатна людина. Це повинно бути письмове бажання і згода людини. І це бажання, згода повинна бути при повній свідомості і при повній дієздатності. Такі заяви не робляться в той період, коли людина вже знаходиться, наприклад, в глибокому коматозному стані. Всі органи ще живі, а кора головного мозку загинула. Саме такі моменти і передбачає можливість підготувати цю людину до оперативного втручання з метою взяти якусь частину її органів для пересадки. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Олег Кураш. Новини. Наразі це всі новини. Більше інформації дивіться о 13:30. До зустрічі.